Добрий день, шанувальники та шанувальниці історико-філософської літератури. Запрошую вас поглянути на філософські уявлення та вчення Станіслава Оріховського Роксолана, роки життя 1513-1566. Станіслав Оріховський Роксолан – визначний український гуманіст 16 століття, український і польський публіцист, прекрасний оратор і філософ. Навчався в університетах Кракова, Відня, Віттенберга, Падуї, Болоньї, у Венеції, Римі, Лейпцигу. Займався суспільно-політичною діяльністю. Приймав активну участь у гуманістичному русі. Головні твори «Про турецьку загрозу слова», «Слово перше та друге», видані в 1543 і 1544 роках. «Про целібат» 1547 рік. «Навчання польському королеві Сігізмунду Августу». Дві редакції 1543 1548 років. «Літопис», промова на похоронах Сігізмунда І. «Відступництво Риму», «Про природне право» та інші. Онтологічні погляди Станіслава Оріховського знаходилися під значним впливом реформації та ренесансного гуманізму. Не відкидаючи божественного походження світу, Станіслав Оріховський пов'язував історичний процес з людською діяльністю, з людським фактором, діяльністю реальних людей. Гносеологічні уявлення Станіслава Оріховського пов'язані з його поважним ставленням до освіти, знання, розуму, мудрості. А отже, ураховувалось велике значення чуттєвого та логічного ступенів пізнання. Методологічні позиції Оріховського простежуються у органічному поєднанні чуттєвих та логічних форм пізнання. Йому був притаманний не абстрактний, а реальний гуманізм. Він також критично і творчо ставився до засвоєння теоретичної спадщини античної та середньовічної філософської, релігійної та політичної думки. Проблеми людини розглядалися Оріховським з позицій ренесансного гуманізму. Історичний процес є не що інше, як діяльність людини. Але, щоб створити щось видатне, навіть талановита від природи людина повинна навчатись, залучатися до науки. Моральними обов'язками людини є праця на благо суспільства, військова служба юнаків. Проблеми суспільства розглядалися Оріховським з боку походження держави, державного правління. Він заперечував божественне походження держави та влади. Тобто до суспільних проблем підходив з світських, а не теологічних позицій. Держава є результатом суспільного договору між людьми, який ставить за мету зрозуміти, об'єднати егоїстичні інтереси різноманітних суб'єктів суспільно-історичного процесу. Незалежно від Божої волі,
існує природне право, яке вище людських законів. Запорукою справжньої свободи людини і суспільства є життя у злагоді із законами природи. Основою і рушійною силою суспільного розвитку Станіслав Ореховський вважав мудрість, знання, розум, освіту. Аксіологічні уявлення Станіслава Ореховського сконцентровані навколо людини, її природних прав і свобод, а також королівської влади і держави, яка займає пріоритетне положення у порівнянні з церквою. Праксіологічні позиції Ореховського пов'язані з його боротьбою проти соціальної несправедливості, гноблення та жорстокості. Роблячи короткі підсумки всьому, що сказано про Станіслава Ореховського, підкреслимо наступне. Станіслав Ореховський поділяв так званий дуалізм, коли Бог визнавався творцем світу, а людина своєю діяльністю за принципом свободи волі детермінувала історичний процес. Друге. Станіслав Ореховський був прихильником не абстрактного, а ренесансного гуманізму, суть якого полягала в тому, щоб кожна людина своїм обов'язком вважала працю на благо суспільства.